Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. Наразі настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 18 вересня понеділка. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Нищівний буревій, наслідки негоди, небезпечні пологи удома, врятувати два життя. Патрульна поліція, нові функції, за кордон із біометрикою, оформлення паспорту, футбольний турнір, спортивні змагання, професійне свято, День лісівника, оновлений зал, греко-римська боротьба. Наслідок бойових дій 17 вересня у зоні проведення антитерористичної операції загиблих у лавах українських військ немає. Один військовослужбовець зазнав поранення. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, інцидент стався на позиції біля села Новоселівка, друга на Донецькому напрямку під час ворожого обстрілу. На Луганському напрямку у неділю основні бойові дії розгорнулися ввечері в районі Бахмутської траси. На Маріупольському напрямку окупанти порушували режим на ділянках фронту Новотроїцьке, Старогнатівка та Павлопіль-Водяне. На більшу частину ворожих обстрілів українські війська відповідали вогнем із легкого озброєння. Всього 17 вересня на Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші 13 разів. У ніч на 16 вересня в Одесі загорівся муніципальний дитячий оздоровчо-спортивний табір «Вікторія». У корпусі тоді перебували 42 дитини. Одразу після гасіння пожежі рятувальники виявили обгорілі рештки двох дітей. Пізніше на попелищі знайшли останки третьої загиблої дівчинки. Також двоє дітей 2006 року народження були госпіталізовані. Представники головного управління із надзвичайних ситуацій в Одеській області заявили, що звукосвітлова протипожежна сигналізація у таборі «Вікторія» не працювала вже кілька місяців. У ДСНС додали, що 23 липня керівництву табору було винесено припис усунути низку порушень у сфері пожежної безпеки, у тому числі підключити пожежну сигналізацію. Однак нічого не було зроблено. Окрім того, під час панічної евакуації дітей з будівлі, де сталася пожежа, були відкриті вікна та двері, що призвело до виникнення зворотньої тяги, яка максимально прискорила поширення вогню корпусом. За словами вожатих та очевидців, будівлю повністю охопив вогонь за 2-3 хвилини. Батьки дітей стверджують, що займання в корпусі табору почалося в кімнаті художнього керівника колективу. Наразі триває розслідування. Поліція за фактом пожежі і загибелі дітей вже почала кримінальне провадження за статтею 270, а це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України. Правоохоронці вже оголосили підозру двом посадовим особам оздоровчого закладу. Також затримали директора дитячого табору Петруса Саркісяна. Його підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки, що спричинило загибель дітей. В Одеській області оголошено жалобу через загибель діток. Мукачево втратило 20 мільйонів. Прокуратура через суд скасовує рішення Мукачевської міської ради, через які до місцевого бюджету не надійшло щонайменше 20 мільйонів гривень. Місцева прокуратура під час моніторингу рішень Мукачевської міської ради та виконавчого комітету Мукачевської міської ради встановила, що 12 червня 2017 року виконавчий комітет Мукачевської міської ради прийняв рішення про звільнення заводу «Флекстронікс» товариство з обмеженою відповідальністю від сплати пайової участі внеску на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Мукачево у зв'язку із будівництвом виробничо-складської будівлі з адміністративними приміщеннями площею понад 5895 метрів квадратних. Згодом Мукачевська міська рада своїм рішенням від 16 червня 2017 затвердила рішення на сесії. Для чого це потрібно? Товариство набрало більше тисячі нових працівників на роботу за останній рік. Відповідно, сплачується податки до міського бюджету. І ми, чесно кажучи, виглядаємо добре, вилиці зі сторони інвестора, для інвесторів місто, яке потрібно інвестувати. Депутатам обґрунтували доцільність прийняття позитивного рішення створенням тисячі нових робочих місць у Мукачеві. Тоді обранці одноголосно підтримали це рішення. Наразі, як уточнив керівник Мукачевської місцевої прокуратури Роман Романик, за попередніми підрахунками, унаслідок прийняття вказаних рішень до місцевого бюджету міста не надійшло щонайменше 20 мільйонів, які безпосередньо призначаються на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Нагадаємо, до цієї сфери належить утримання та ремонт мостів, доріг та комунікацій.
Земельну ділянку площею майже 3 гектари і вартістю близько 11 мільйонів гривень прокуратура через суд повертає мукачівцям. Вона подала позовну заяву до Господарського суду Закарпатської області про припинення права постійного користування мукачівським м'ясокомбінатом цією земельною ділянкою. Як повідомив керівник Мукачівської місцевої прокуратури Роман Романик, ще у 1994 році рішенням виконавчого комітету Мукачівської ради народних депутатів було видано державний акт на право постійного користування землею та затверджено матеріали зовнішніх меж плану користування орендному підприємству «Мукачівський м'ясокомбінат». Незважаючи на те, що ухвалою Господарського суду Закарпатської області у 2013 році прийнято рішення про ліквідацію Мукачівського м'ясокомбінату, земельна ділянка не була повернута територіальній громаді міста, кажуть у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Закарпаття оговтується після буревію, який пройшов цими вихідними. За повідомленням рятувальників, від негоди найбільше постраждав Рахівський район. Там, зокрема, чимало повалених дерев, а також пошкоджених покрівель на будівлях та лінії електропередач. Знеструмленими залишаються ряд населених пунктів практично всього Рахівського району та частини Тячівського. Чи підрахували уже збитки та як їх будуть відшкодовувати, Андрій Білканич дізнавався. Раптова гроза в другій половині дня у неділю, що супроводжувалася шквальним посиленням вітру, на Закарпатті не пройшла без наслідків. Її епіцентром став Рахівський район. Тут, за повідомленням рятувальників, сильний буревій повалив ряд дерев, які в свою чергу пошкодили лінії електропередач, тим самим знеструмивши населені пункти майже всього Рахівського району та частину сіл Тячівщини. Також внаслідок цього було пошкоджено покрівлі будівель різного призначення. Найбільше постраждало внаслідок буревію Рахівський район. Тут у нас сталевого частка і знеструмлень, і пошкоджень будівель, і падіння дерев. Близько 17 дерев впали саме у Рахівському районі. І щодо кількості знеструмлених населених пунктів, тут їх також зафіксовано 17. На щастя, травмованих та загиблих внаслідок відповідного погіршення погодних умов на території краю не зафіксовано. У свою чергу, голова Закарпатської облдержадміністрації в екстреному порядку скликав обласну регіональну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На ній були роздані доручення головам райдержадміністрації та органам місцевого самоврядування щодо ліквідації наслідків негоди. Також впродовж найближчого часу повинні бути підраховані збитки. Їх результати вирішать, чи матимуть наслідки останніх подій статус надзвичайної ситуації регіонального рівня. Якщо загальна сума збитків перевищить 48 мільйонів, це тоді от наслідки негоди будуть визнані надзвичайною ситуацією регіонального рівня, і це дає підстави для звернення з боку адміністрації в Кабінет міністрів для компенсації завданих збитків із резервного фонду державного бюджету. Якщо ж ця сума не буде досягнута, тоді це тільки лягає на обласний бюджет і на районні бюджети. Причиною значного погіршення погодних умов стало проходження через Закарпаття холодного циклону із північного заходу. В обласному гідрометцентрі кажуть, його пік закарпатці вже відчули. Наразі холодна атмосферна маса перейшла на сусідню Івано-Франківщину. Та фронтальна зона, яка наділа бід вечором, сьогодні і ночі, вона нас вже мінувала, ушла на Івано-Франківщину. Тобто все це було зв'язано з циклоном, центр якого десь в районі Польши. Поэтому можно сказать, что для Закарпатья, в общем-то, такие вещи уже миновали. Связано это было с прохождением фронтальной зоны, зоны холодного фронта. Однак похмура погода на Закарпатті триватиме і надалі, принаймні до 24 вересня. Далі синоптики прогнозують підвищення температурних режимів та безістотних опадів. Що саме спонукає людей брати на себе відповідальність за життя, надаючи медичні послуги, у той час, коли про компетентність і не йдеться? І що спонукає інших довіряти таким особам не тільки своє життя, а й майбутньої дитини? В Ужгороді акушерка-аматор переконала львів'янку народжувати у воді та ще й удома, не знаючи ще про те, що цій жінці такі пологи протипоказані. Мої колеги з'ясували подробиці історії, що мало не закінчилася трагедією. Далі слово Мар'яні Мартин. Шановні друзі, шановні майбутні мами, хочу поділитися з вами нещодавно пережитими вночі в нашому пологовому будинку подіями. Отже, все по порядку. Десь приблизно о 1-й годині ночі із середи на четвер викликає мене черговий лікар породзалу в зв'язку із позаштатною ситуацією, швидкою доставлена першородяча жінка із ніжним передлежанням плода
із ніжками, що вже випали із статевої щілини та очікуваною масою 4 кілограми. Таке повідомлення цими днями у соціальних мережах поширив лікар Ужгородського пологового будинку Руслан Федько. Пологи у ванні ледь не вартували життя молодій львів'янці. Сім'я зі Львову вирішила народжувати вдома. Попри всі протипокази, першонароджуюча пара зважилась на такий крок. Згодом же півночі маму та дитину довелось рятувати медикам Ужгородського пологового. Жінка народила в результаті самостійно крупну дитинку 4 кілограма в ніжному передлеженні. Плечі і голова – це в передсідничному передлеженні взагалі по протоколам медичним, міністерським протоколам, якщо дитинка важить більше 3700, показаний кесарський розтин. Тим більше при ніжному передлеженні, так як було в цьому випадку. Так? Роди є вкрай небезпечні в сідничному передлеженні, в ніжному тим паче. І для цього випадку це якнайкраще все розрішилося. Цього разу батькам пощастило, попри те, що жінка, яка взялась надати нібито кваліфіковану допомогу у пологах у ванні та запевнила, все буде добре, згодом просто забрала завдаток і покинула батьків на призволяще. Швидка доставила породіллю до лікарні. Ця ситуація вкрай обурила медиків, тому вони і вирішили звернутися до батьків. У нас на Україні є приватні будинки, де вполне можна забезпечити безпечні пологи, відповідно, при в умовах надання адекватної допомоги. А такі роди є на сьогоднішній день криміналом і є надзвичайно небезпечні, ще раз повторюю, як для життя, не тільки здоров'я, як для життя матері, так і для життя дитини. Такі прецеденти не поодинокі, розповідають в Ужгородському пологовому. Тільки з початку 2017 року зафіксовано 3 подібні випадки. Лікарі кажуть, не мають нічого проти приватних пологів, однак такі речі повинні проводитися тільки з допомогою професіоналів. Роди на дому мають проводитися, по-перше, ліцензованим медичним працівником з даного фаху. І крім того, має бути забезпечена невідкладна допомога, якщо роди йдуть з ускладненнями. А саме, тобто, якщо ведуться роди на дому людиною ліцензованою, з ліцензією, значить, відповідно, під будинком має знаходитися машина ургентної допомоги. Ми ніяк не можемо вийти на слід, чи хто цим займається. Однозначно займаються не наші медпрацівники, не нашої області. Цим займаються приїжджі люди, да, а саме, які приїжджають акушерки, не лікарі, акушерки без ліцензії. Медики не розуміють, як батьки можуть наважуватися на такий ризик. Пан Василь щойно став батьком, каже, перехвилювався, навіть знаючи, що його дружина в лікарні та народжує під пильним наглядом лікарів. Це не є правильно, по-перше. Ми маємо в відповідних установах проходити. Тобто це має бути там, де має бути. Тобто це є порядок такий. Тут під наглядом лікарів. І жінка спокійна, і родичі спокійні. Так що має бути у відведених місцях. Що стосується конкретного випадку? Все, що відомо лікарям, батьки зі Львову. Жінка, яка обіцяла провести пологи, з Києва. Намагалися народжувати у найманому будинку в Ужгороді. Платили акушерці протягом 2 тижнів проживання по 400 гривень в день. За пологи мали віддати 800 доларів. Заплатили завдаток в розмірі 200 доларів, який назад так і не отримали. На прохання медиків написати заяву поліцію відмовились. Наразі лікарі думають, як донести справу до правоохоронних органів. Ну а, власне, у своєму повідомленні у соціальній мережі лікар назвав і ім'я гори-акушерки. Це, згідно його слів, так звана Анна Ясіна. Журналісти М-студіо намагалися зв'язатися з жінкою, однак та не відповіла. Вона має власний сайт, де пропагує пологи у домашніх умовах, ліки з плаценти тощо. Лікарі сподіваються на здоровий глузд батьків у подальшому, а також, що на ситуацію звернуть увагу правоохоронці. У «Мерседесі», що прямував в Україну, чопські прикордонники виявили 3 тисячі капсуль та 7 сотень куль. У ході прикордону митного контролю на КПП «Тисам» серед речей, які перевозились у транспортному засобі, правоохоронці виявили чималу кількість складових до боєприпасів. Перевозив небезпечний вантаж чоловік у картонній коробці. Наразі заборонені для переміщення товари вилучили. Про такий інцидент уже проінформували представників правоохоронних органів.
У ніч на понеділок пожежа знищила базу відпочинку на Тячівщині. Про це повідомляє прес-центр Держслужби із надзвичайних ситуацій. У селище Солотвино було направлено 11 вогнеборців, 3 одиниці спецтехніки та 2 мотопомпи. Існувала загроза перекидання полум'я на поряд розташовану сусідню базу відпочинку. У результаті вогонь знищив покрівлю будівлі площею 130 квадратних метрів та дерев'яні конструкції стін, а також майно, що знаходилося усередині. На щастя, загиблих та травмованих немає. Тільки за останню добу патрульні зафіксували 7 автопригод на дорогах, у результаті чого 3 осіб травмовані, 1 людина загинула. Як кажуть поліцейські, основні і найпоширеніші причини ДТП – це керування транспортним засобом у нетверезому стані та нехтування правилами дорожнього руху. Перш за все, це не використовують паски безпеки. Звичайно, швидкість, звичайно, обгін, проїзд, пересікання суцільної лінії розмітки. От, і це є, скажімо так, основні причини дорожньо-транспортної пригоди. Небезпечним відрізком дороги патрульні відзначають трасу Київ-Чоп. Тому, щоб уникнути надзвичайних ситуацій, поліцейські просять водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, а особливо за несприятливих погодних умов. Із 17 вересня у патрульних з'явилися нові повноваження щодо безпеки дорожнього руху. Про це повідомили поліцейські на прес-конференції. Зокрема, йдеться про видачу дозвільної документації та сервісні послуги на дорогах. Окрім того, відтепер вони зможуть перевозити та супроводжувати великогабаритні вантажі. Ця послуга буде платною. Про нові функції детальніше Тетяна Леге задалі. Обов'язки, які ще донедавна виконувала Державтоінспекція, перейшли до повноважень патрульних поліцейських. Тепер все, що пов'язано з безпекою на дорогах, є компетенцією КОПів. Зокрема, безпосереднє забезпечення безпеки дорожнього руху на території обслуговування та видача дозвільної документації. Здійснення регулювання дорожнього руху, здійснення контролю за дотриманням законів та інших нормативно-правових актів з питань забезпечення безпеки дорожнього руху на вулично-шляховій мережі, видача дозволів на перевезення негабаритних та великовагових транспортних засобів та узгодження маршрутів перевезення небезпечних вантажів. Оця якраз одна із нових функцій, яка переходить під компетенцію, підпадає під компетенцію патрульної поліції. Відтепер КОПи слідкуватимуть і за дотриманням ПДР посадовцями та службовими особами, відстежуватимуть проведення конкурсів на автобусні пасажирські перевезення загального користування та погоджуватимуть проекти та схеми організації дорожнього руху. На дорогах, вулицях та навіть залізничних переїздах – і це ще не всі нові обов'язки патрульних. Місця виконання дорожніх робіт, маршрутів руху пасажирських перевезень, установлення технічних засобів регулювання дорожнього руху, дозволів на встановлення рекламоносіїв, розміщення об'єктів дорожнього сервісу, прокладання інженерних мереж на виконання інших дорожньо-ремонтних робіт, узгодження маршрутів і розкладу руху регулярних та нерегулярних перевезень груп дітей, громадського та іншого транспорту. Більше того, патрульні надаватимуть і платні послуги, зокрема, оформлення дозволу на перевезення великогабаритних вантажів та розробку маршрутів. Перелік документів та порядок цієї послуги, як вони пояснюють, не змінився. Змінився термін. Це займатиме від 2,5 до 5 діб, а не 10, як це було раніше. Платним буде й супровід великогабаритних вантажів. 1 кілометр вартуватиме 9 гривень. Забезпечення супроводження як безпечних перевезень небаритних великових вантажів, і які будуть надаватися спеціальними автомобілями Національної поліції. То тут уже звернення буде безпосередньо в управління патрульної поліції з певною заявкою, і буде процес певної видачі такого дозволу з прийомом актів передачі цих виконаних робіт. Територія обслуговування патрульних не змінилася, але особливу увагу патрульні зосереджують на тому, що всі сервісні послуги, які перейшли до їх компетенції, розповсюджуються на всю територію Закарпаття. Тому просять громадян із розумінням поставитися до таких змін. Сезон відпочинків та відпусток для багатьох уже минув, і чимало людей свій уікенд проводили за кордоном. Головною перепусткою куди є паспорт. Наразі в Україні працює тільки один комбінат, який їх друкує. Євгеній Пасічник далі про те, чи є черга наразі у міграційних службах. Скільки потрібно чекати виготовлення паспорту та які документи необхідні для оформлення. Уже за мить.
Хоч відпочинковий сезон вже наче й минув, проте попит на виготовлення закордонних паспортів, зокрема біометричних, є. Зараз на велике здивування, зараз багато хто звертається, це із такого старшого похилого віку людей, які мають змогу зараз навіть поїхати в Європу і не на тільки що заробити, бо там вже здоров'я немає, а зустрітися зі своєю роднею. Пані Оксана каже, деякі люди обурюються, що закордонний паспорт треба чекати. Проте це не залежить від їхньої установи, а від заводу, який займається друком. Є категорія населення, яким все рівно, що один завод, він не встигає, але це дуже мізерне. Тому люди входять в положення, що не встигає один завод, чекають і спокійно приходять, забирають свої паспорти. У зв'язку з такими затримками паспорт потрібно очікувати до 2 місяців із дня подачі документів. У нас черга жива, і ажіотаж скінчився. Люди спілкуються за дверима, і навіть ці всі переваги даного біометричного паспорта, як кажуть, обсуждають за дверима. Нема. Ну, на даний момент часу у прийомі немає. Трошки ажіотаж іде із видачею. Наразі в Україні паспорт можна отримати в будь-якому відділенні ДМС, а не тільки в тому місці, де ви прописані, як це було раніше. Та ліпше б вже біометричний зробити, щоб вже було на... А хочу поїхати, дочка на Чехословакії, та хочу піти до неї в гості. Також, до слова, наявність міграційного центру є вигідним і для самого селища, в якому він працює. Вигідно нам, тому що ми кожен день получаємо податку від 7 до 10 тисяч за виготовлення закордонних паспортів. Паспорта закордонні виготовляються для всіх громадян України, ID-карточки тільки для Мукачівського району. Тож, хочемо поїхати за кордон, потрібно взяти український паспорт, ідентифікаційний код, кошти на оплату послуг та написати заяву. І саме тоді для вас можуть відкритися простори багатьох країн. В області нарешті з'явилися лікарняні листи. Близько 250 тисяч передали у департамент охорони здоров'я, і тут уже розпочалася робота із доставки лікарняних у медичні заклади області. Зі слів керівників галузі медицини Закарпаття, цієї кількості листів буде достатньо трохи більше, ніж на півроку. Охорона здоров'я області списують в середньому місяць десь 12 тисяч штук лікарняних. В рік це 150 тисяч приблизно лікарняних все списує плюс-мінус. Тобто цієї кількості лікарняних, які ми отримали, грубо говоря, нам достатньо буде до середини наступного року. Нагадаємо, лікарняні закінчилися у медзакладах області ще в травні. З Міністерства охорони здоров'я листи не надсилали, тож більше 4 місяців лікарі виписували спеціальні довідки, які дійсні на підприємствах, однак не для виплати допомоги. Лікарняні ж жителі зможуть отримати тільки після того, як в закладах охорони здоров'я з'являться листи непрацездатності. Тобто люди, які перехворіли і отримали довідку, можуть уже забрати кошти. Кожен район приходить із заявкою, з якою кількість треба. От, наприклад, тепер до кінця року, там 2 тисячі, 5 тисяч, скільки кому треба. Люди, які отримали довідки у періоді відсутності лікарняних листів, мають взяти ці довідки, піти у лікувальний заклад до лікаря, який він виписував лікарняний, і ці лікарняні поміняти на ці довідки поміняти на такий оригінальний лікарняний листок. Всі медичні заклади вже на сьогоднішній день отримали із 4 районів, із 2 обласних закладів, а всі можуть хоч сьогодні до кінця дня забирати всі і видавати. Тепер робота за лікарями. Чимало часу піде саме на виписування, переоформлення листів. Цілком ймовірно, що таким чином у Міністерстві соцзахисту непогано зекономили на виплаті лікарняної допомоги. Бо те, що всі жителі, які отримували довідки, прийдуть для переоформлення лікарняного – не факт. Футбольний турнір серед команд гірських населених пунктів нашої області відбувся 17 вересня. Присвячений він пам'яті героїв соціалістичної праці Івана Чуса та Василя Щорбана, чемпіонів світу із валки лісу. Такі змагання відбулися рівно 50 років тому у далекому 1967-му. Футбольний турнір відбувся в Рахові на стадіоні «Карпати». Присвятили його пам'яті майстрів із технічних видів спорту, чемпіонів всесвітніх змагань лісорубів 1967 року у місті Монреаль. Героїв соціалістичної праці Івана Чуса та Василя Шорбана. У 1967 році на американському континенті в місті Монреаль тоді невідомі два хлопці виграли змагання і принесли честь і славу своїй країні.
і своїм землякам. Футбольний турнір проводиться вже 7-й рік поспіль і традиційно за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Цьогоріч участь у змаганнях взяли найкращі команди сільських районів краю. Цей турнір в основному завжди проводиться на День працівника лісового господарства України. І він справді є популярним серед футбольних команд гірських регіонів Закарпаття. Приймає участь 5 команд. Це команда з Міжгірщини, це Тячівський район, дві команди, це команда Ущорного і Лопухово, і команда Рахів і села Богдан. Самі учасники раді брати участь в цьому турнірі, але, звісно, всі прийшли за перемогою. Ну, очікуємо, як завжди, перемоги. 2 роки підряд вигравали, так що хочеться виграти знову. Обов'язково, ми всі приїхали за перемогу всієї команди. Ми бачимо тут сьогодні команди, які практично не грають на обласному рівні. Це команди районного рівня, більшість випадків. Але бажання цих футболістів показати себе на кращого боку, це дуже багато про що говорить. Тренери команд кажуть те саме і додають, гра вже вдалася, бо зібралися насправді сильні футбольні колективи. Настроєм піднятим прийшли, не лише поучаствувати, хотіли би хоч трошечки пограти, може щось і виграти. Ми беремо участь з прекрасним настроєм, налаштовуємося зараз на чемпіонат області. Ми не вперше беремо участь, ми вже вигравали перед цим 2 рази його, і зараз, можливо, виграємо 3-й, і кубок залишається у нас тут на Рахівщині. І ось очікування тренера Рахівських Карпат здійснились. Команда здобула перемогу, обійшовши у фіналі Ущорнянських Лісорубів, які посіли 2-ю сходинку відповідно. На 3-му місці футбольна команда «Едельвейс» із Рахівського Богдана. У футболі нема ні національностей, ні віросповідання. Тут всі люди рівні. І дуже приємно, що саме народний депутат Василь Петьовка теж прийняв участь, безпосередню участь. Його участь є справді вагомою у тому, щоб цей турнір сьогодні пройшов у місті Рахові. Учасників нагородили кубками, медалями, грамотами. Кращим гравцям вручили цінні подарунки і на завершення турніру традиційний закарпатський бокрач. Греко-римська боротьба – віднедавна популярний вид спорту на Закарпатті. Сьогодні секції створені по майже усіх куточках області. Та для нормального тренування, звісно, необхідні відповідні умови. Однак, наприклад, в Ужгороді гравці займалися в холодному залі, і це був далеко не єдиний недолік. Та днями у місті на базі спорткомплексу «Динамо» відкрили оновлений зал. Як він виглядає та чи у належному стані, з'ясовували мої колеги. Відкрите тренування з греко-римської боротьби в Ужгороді прийшло відвідати чимало охочих. Стародавній вид спорту популярний в області, а вихідними для спортсменів відкрили повністю оновлений зал. Дві площадки, які на сьогоднішній день є, по ціні це виходить порядка 48 тисяч, тільки самі покришки і основа під неї. Що стосується іншого капітального ремонту, побілки, покраски, заміни вікон і так далі, то ще витрати ще рахуються, але так чи інакше ми рухаємося далі, тому що в нашій Закарпатській області, на Срібній Закарпатській спортивній землі греко-римська боротьба, вільна боротьба, дзюдо, всіх єдиноборств на сьогоднішній день є в категорії пріоритетних видів спорту. Майже 10 років тренування проходили у холодних залах без ремонтів та належних умов. Та тепер спортсмени забудуть про дискомфорт. А що ж таке греко-римська боротьба, розповідає головний тренер Давид Осипов. Боремося ми без підножок, чисто силова боротьба до пояса. Вот, очень сильно развивается детская борьба. Посмотрите, здесь круг такой нарисованный на ковре. Вот, за круг нельзя выходить. Если ты за круг вышел, это проигрыш, это 1 балл. Вот, подножки у нас нельзя делать. Чисто силовой вид спорта, броски до пояса, за руки, за голову броски делаешь. На відкриття залу прибув і багаторазовий чемпіон з Києва. Каже, приємно вражений умовами. Радує чоловіка і те, що представники обласної федерації не стоять на місці. Нещодавно наші кадети, кадетська команда в Афінах на чемпіонаті світу завоювала 5 медалей, стала 3-ю в світі. Це сенсаційний результат. Був в Тячеві, був в Грушево. Був приємно бачити, як відкриваються зали в невеличких закарпатських селах. Це дуже важливо, тому що сьогодні діти, особливо на периферії, вони потребують уваги. Дуже здорово, що цей зал в Ужгороді з красивим покриттям, з красивим килимом, сучасним. В Ужгороді юних спортсменів навчають 2 тренери, яким свого часу вдалося досягти вагомих успіхів. Так, головний тренер міста – перший, хто в Україні здобув титул майстра спорту з цього виду. Багаторазовий чемпіон як Кубків України, так і Європи. Однак і молоді борці області також мають чим пишатися.
9 років я став чемпіоном області з гірколимської боротьби. В 11 років я зайняв перше місце в Румунії. Так я маю дуже багато грамотів і медалів. Навчають греко-римської боротьби 6 років. Однак є серед спортсменів і рекордсмени. Маленькому Тиграну тільки 4. Тобі подобається ходити на боротьбу? Це класно? Да. Це Тигран, він хороший, здібний хлопчик. Я думаю, що діти в такому віці мають вже починати займатися таким спортом. Це все дуже класно. І всі мої однодумці скажуть, що зараз боротьба – це поширений спорт. Я думаю, що так буде і продовжуватись. Гравці розповідають, гра не для слабаків. Потребує сміливості, мужності. Хлопчики кажуть, навчаються вміти постояти за себе. Він розвиває у чоловіка мужність і силу. Однак навчаються боротьбі й дівчата. 6-річна Софійка за півроку вже багато чого освоїла. Коверками збігаю і на канат ходжу, і залізаю на ньому. Мені дуже любиться. Ну а власне під час відкриття оновленого залу чемпіони отримали грамоти, нагородили і тих, хто займається розвитком цього виду спорту. Тренери кажуть, чекають у оновленому залі всіх охочих, справжніх борців. Із дітвори починають виховувати з 6-річного віку. Варто додати, займаються з майбутніми борцями абсолютно безкоштовно. Професійне свято, День лісівника та 25-ту річницю створення обласного управління лісового та мисливського господарства відсвяткували цими вихідними в Ужгороді. Відзначали гучно. Масштабний концерт, майстер-класи, презентації, концертна програма. На дійстві побували і мої ужгородські колеги із враженнями. Мар'яна Мартин далі. У свої майже 70 пані Василина має всього єдиний запис у трудовій книжці. Одна серед небагатьох жінок такого віку, що сьогодні працюють у лісовій галузі, на яких тільки посадах не працювала, однак все життя віддана лісу. Я працюю вже більше 50 років. Для мене ця професія, мені здається, що все. Все, що є в моєму житті, предки наші залишили нам як скарб, найцінніше – це ліс. Я закликаю всіх лісівників Закарпаття, щоб в майбутньому нашим нащадкам залишити все це багатство. Днями лісівники області відзначили професійне свято та 25-ту річницю створення обласного управління лісового та мисливського господарства. Людина створена Богом для того, щоб робити землю кращою. Шановні лісівники, продовжуйте кожен день робити її кращою. Я вас щиро вітаю з Днем працівника лісу. Бережіть Карпати, бережіть ліс, то наше майбутнє. На сцені, яку розмістили у Боздоському парку, відвідувачів чекав святковий концерт. Працівників та ветеранів лісової галузі краю вітали зі святом та нагороджували. Відвідали захід і представники місцевого самоврядування. Кажуть, лісова галузь в області останні роки розвивається. Іде насадження нових замін лісових культур, іде насадження і кедра, і йде насадження тиси, іде насадження. Наша країна займає 8 місць в Європі по площі лісових насаджень, а Закарпатська область має найбільші площі в нашій країні. Тому дуже велика увага приділяється в теперішній час збереженню і примноженню, це збільшенню лісових фондів. Далі співи, танці, марш лісівників. Влаштували і невеликий флешмоб, під час якого дітвора запустила в небо повітряні кульки з написом «Ліс». А у самому парку розгорнулося справжнє свято з ярмаркою та конкурсами. У наметах кожне лісництво презентувало свої родзинки, а на маленьких гостей свята чекали веселі майстер-класи. Люба деревина, вона має оці судини, по яким проходять вода з поживними речовинами. І якщо висохший якби шматок деревини, якщо в нього подути, то повітря проходить. Ну, а щоб це було видно, так ми окунаємо в у розчин мильний, щоб піна з'являлася.
Діти залюбки брали участь у конкурсах, які для них підготували. Багато хто розповів, вже мріють працювати в лісі. Лісникам вже побажали наснаги у роботі та звернулися до них своїми проханнями. Лісники, я вас дуже прошу, не зробити так багато лісів. Не вирубували ці дерева, тому що вони собі якби беруть гріх на душу. І люди, коли беруть листки, змятують просто так, це теж дерева. Шановні лісники, позадніть нам ще багато дерев. Знай наших. Команда програмістів «Бушфорс» з Ужну виборола місце на Всеукраїнській олімпіаді з програмування. Вони випередили колег із Львівського національного університету, Харківського національного університету радіоелектроніки, Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, а також Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нагадаю, що в травні команда Ужну з факультету інформаційних технологій вже посідала 34-те місце у світі на олімпіаді з програмування, що проходила в США. В Ужгороді з'явилася ще одна міні-скульптура, цього разу телефону. Відкрили її вчора на вході у головний корпус головпошти. Саме вчора, 17 вересня, відзначали день народження Тівадара Пушкаша, винахідника автоматичної телефонної станції. Його дружина Софія Фетер фон дер Лілі довгий час жила в Ужгороді, а потім переїхала в Будапешт до чоловіка. До речі, за словами самого Едісона, під час тестування телефону Пушкаш був першим, хто вживав слово «ало», «хало», яке походить від угорського слова «халом», що в перекладі означає «чую». Автором скульптури традиційно виступив відомий скульптор Михайло Колодко. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що чекати у часі вівторка, дізнайтеся із анонсу. Болюче питання. Ремонт доріг. Юні кінологи. Відкриття гуртка. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. В студії працювала Олександра Балух. Тільки хороших вам звісток та легкого робочого тижня. Бувайте!